Учениця 60-ї загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий, не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Во віки і віки, а поки що течуть ріки. Кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодовано і голу, застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів, безстало з дітьми і внуками втопить в сльозах удових. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, неріки, море розлилось, огненне море, зла. Слава хортами гончим і псарям, і нашим батюшкам-царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.